Вітаю, ви дивитесь новини на годиннику 8.30 ранку. У студії для вас працює Марта Янко. Десятий трамвай відновить свою роботу вже у жовтні. На цей маршрут поїдуть трамваї «Татра» та «Електрони». Про це повідомив речник комунального підприємства «Львівелектротранс» Іван Бондар. За його словами, вагони не зніматимуть з інших маршрутів, а випустять на колії трамваї із резерву. Адже у місті є 120 трамваїв, а на маршрутах курсують 70. Нагадаю, трамвай номер 10 курсує за маршрутом вулиця Пасічна – залізничний вокзал. А у будинку пам'яті архітектури, що на вулиці Генерала Чупринки, 50-52, завершили перший етап реставрації наріжного балкону. Про це інформують у міському управлінні охорони історичного середовища. Тут відновили втрачені елементи балкону та укріпили споруду, яку було зведено на початку минулого століття. Роботи на об'єкті розпочали ще минулого року, а їхня вартість перевищує 1 мільйон гривень. І у львівській школі номер 54, що на вулиці Хвильового, 16, відремонтують стадіон. Відповідно, тендерну документацію опублікували на сайті електронних закупівель «Прозоро». Поле нового стадіону мають покрити штучною травою та накреслити розмітку, а ще замінити всі комунікації та оновити огорожу. Тут також встановлять спортивне обладнання, зокрема, футбольні ворота, баскетбольний стенд, волейбольні сітки, стіл для настільного тенісу та комплект настільних шахів. Початкова вартість робіт становить майже 6,5 мільйонів гривень, а завершити їх мають до кінця наступного року. У Львові відбудеться акція вуличного чіпування собак. Чіпуватимуть господарських песиків представники ЛКП «Лев» спільно із міжнародною платформою Animal ID Info.ua. Така процедура для домашніх улюбленців є безкоштовною, а чіп дає змогу оперативно повернути тварину, якщо вона загубилась. А також містить усю важливу інформацію про стан здоров'я та вакцинацію собаки. За 8 місяців, відколи триває соціальний проект, до нього встигли долучитись і подбати про безпеку своїх собак майже 4 тисячі львів'ян. Триватиме така соціальна акція до кінця вересня. Із розкладом чіпування можна ознайомитись на нашому інтернет-порталі львів.тв. І вже 9 вересня у Львові проведуть відкритий кубок із тріатлону. Про це інформують у прес-службі Львівської міськради. Це вид спорту, який включає у себе три складові – плавання, їзду на велосипеді та біг. У зв'язку із проведенням міжнародних змагань Львів Тріатлон Кап рух автотранспорту на маршруті змагань буде обмежено. Змін у схемі руху зазнають одразу 17 маршрутів громадського транспорту. На вулицях до початку змагань обіцяють встановити попереджувальні знаки про зміни у русі транспорту. Просимо вас долучатися, робити наше місто спортивною столицею, і в майбутньому ми сподіваємося, що перейнявши досвід вперше цього року, провівши, ми зможемо на наступні роки мінімалізувати, можливо, незручності для мешканців, але на надзвичайно високому рівні проводити ці змагання у Львові. І наостанок про погоду. Сьогодні у Львові короткочасні грозові дощі. Температура повітря впродовж дня коливатиметься від 19 до 23 градусів тепла. І це всі новини на цю годину. Важливу для вас інформацію традиційно розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше дізнавайтесь на нашому інтернет-порталі львів.тв. А ми з вами побачимось вже о 13:30. Гарного вам ранку!